народі кажуть, як родилась дочечка, то покладій наміточку. Тонкие, беленькие, тонкие, беленькие, поперек кровненькие. Подай мати масло, я твоє коровки пасла, от роси до роси, да помазатілько. Я тобі, дочечко, і масочку назбирала, бо ти ціле літечко моє коровки пасло. Порожки, дай Боже, батькове жито, по полю поколос, що он розкидав мою косоньку, по плечам поволос. Порожки, дай Боже, батькове жито, по полю поколос, щоб он розкидав мою косоньку, по плечам поволос. Да віриш, Боже, батькове жито, по полю поколос, щоб не забрав мою косоньку, по плечам поволос. Даже той платок в голову протов, завже чепчика давно хочеться. Завівалочка шельма, мою косоньку стерла і зум'яла, под чепець ховала. Завивала мене дядина, дай не жалослива, а сестрица приняла со слезками облилась. Ой, що ми хотіли, то ми те зробили. З теста поленницю, дівки молодець. Посадили под полицею, дай назвали молодецой. Посадили под полицею, дай назвали молодецой. А сейчас, мои деточки, я вас перевяжу тканим рушником, щоб жизнь ваша була така чесна, як ти узілочок я на вас завяжу. Ой, мамочко ж моя, давже ж я не твой, давже ж того пана, дав кого люблю. А сейчас, мои деточки, я погодую вас медком, щоб жизнь була така солодка, як ти медочок. А годувати буду вас тройчі. Пропіла маті дочку, на солодком медочку. Ой, віко сокоче, бо горілочки хоч. Хутора золотого, князя молодого. Ану, молодий, погляди, як я красавицю тобі завела. Ану, гроші лежи, не скупі.
наша Наступи, придворна. наступи. Добре. От. О, тепер можна, все. А я эту елочку, ой, эту елочку. А що елочка? А заливалості 100 грам. Да, кумочко, повну. А я ж ноч пекла коровай. Да молоду думала, як же ж завіть, Ох, моя кумочко. А я ж вип'ю, сваточки родненькі. Да повну, а піть буду до дна, щоб думка була одна. Ох, діточки, дай вам Бог здоров'я. На довгі літа. Ох, яка ж моцна, кумочко. А я ж ходжу по эту ёлочку, щоб ти тут страху положила у Стьопку, щоб усі бачили, що ж тебе свати були, свадьба була. Спасибо. А эту шишечку, моя дочечко, пекла ж ноч. Сколько я тих болбушечок на этой шишечці, то щоб столько у вас, діточки, було діточок, да з печі углядали, да те за коміна углядали. А это, гостики дороженькі, хто хоче дочечку собі? Хто хоче дочечку? У кого ще дочечка хоче замуж? А вот эти калачики, вы же видите калачики, да? Сваточки родненькие. А калачики крутила, да щоб конца не було, а його нема. Щоб ваша жизнь була безконечна, як нема конца у этом колечке, то щоб ваша жизнь така була. Гостики дороженькі, то давайте А будемо тепер вже ж і частувати сваточки. треба ж почастувати вас. Не стойте далеко, приступим близей. То ми будемо знати, до кого частувати. Подходьте, Подходьте, сваточки, Не стойте далеко, приступим близей. То ми будемо знати, до кого частувати. Дорогие друзья, подходим. Подходим. Вам предоставят Давайте, подходите. элемент весеннего А в нашого свата, та хорошая хат. Сені із берези, а свати з берез. А давайте нашому свату. Давайте, берите. Так треба, щоб на каравай же гроші ложили. Ні, вже. Що то нас усіх є? Аж такі нас молоді. А ви знаєте, по обичаю, діти ж не їдять за столом, правда? А ми голодні, а той хліб падає, а вони думають, хай нам зложують. Поглядять, що вже назложували їм. Не вращайтесь. А печ да така зирка була, а я туди заглядала, раз по раз заглядаю, аж поглядіть, зберегла. А ото балбушечка побак. Хто хоче внучку? Хто хоче внучку? Я. А мне от и вам тоже балбушечку. Уже балбушечка? Нет, уже забрали балбушечку. А дайте эту балбушечку да на две. Ти мальчик, ти девочка будет. Внучечка. О. Подходьте, не стесняйтесь, подходьте. Всім же ж хватить. Як же ж? А треба ж горілочки ж надівати, попробувати. Я кажу, наш горілка смачна є. Свату прямо. Ой, веселье, Наша думка була одна, а думка яка в нас, ми ж на веселі, правда, живемо молодую. Глядіть, які нас вони красиві, як соколи сидять молоді. Сокол і голубка.
Сваточок до дна, щоб думка була одна. А ми давайте подержим же, правда? Подержи. А ми подержим чим Свату ждала, свату ждала, 3 дня її ждала. І дождались. За все добре. Не стойте далеко, не стойте далеко, приступите. Мы будемо Як думка одна. Ой, я спробувала. Горка, а тепер наші молоді вже ж, навірно, яка в нас горилка. На свадьбі. Конечно, молода. Горка молодець. Кажи, Потеряйся у свату. а вот этой деточки вам подошва осталась, вот этой подошвы никому не давайте больше. Сваточки наши все забрали хлебушек, а это уже ваше, что вам осталось. Никому. Сами себе мяч, хавайте съесть.